Новий порядок зі старими помилками. 4 червня Кабмін видав постанову про нові правила перетину умовного кордону з Кримом. Правозахисники вже проаналізували цей документ. Кажуть, у ньому практично кожен пункт порушує права людини на свободу пересування. З добрих пунктів там їх аж півтора. Це те, що передбачено створення технологічної схеми проходження цих пунктів пропуску. І половинка – це те, що відмови, які, як ми знаємо, час від часу трапляються, відмови в пропуску до Криму або в зворотньому напрямку, будуть оформлятися письмово. Цікаво, що в'їзд-виїзд можуть заборонити не лише іноземцям, а й громадянам України. А відтак люди почнуть шукати інші шляхи виїзду на материк, кажуть правозахисники. І найлегший – через Росію. Про бар'єри, які можуть виникнути на пунктах контролю, прикордонники добре розуміють. Однак все одно стоять на своєму. Ми змушені захищати національні інтереси і змушені не допустити розповсюдження так званої «руської весни», в тому числі і з території Криму. Звичайно, ці заходи десь носять обмежувальний характер, але в тому, що це положення відповідає діючому законодавству, це підтверджується і висновком Міністерства юстиції. Це Олександра, російська правозахисниця. Каже, новий порядок перетину кордону Україні на руку не зіграє. Адже фактично ці правила роблять незаконною роботу іноземних журналістів, правозахисників та адвокатів. А відтак ми не будемо знати про всі діяння окупаційної влади на півострові. От я виїхала із Криму, і більше у мене немає законних способів оказатися на території Криму і там працювати, збирати інформацію зі своїми колегами. У Криму паніка, розповідає пані Олександра. Люди не знають, чи зможуть взагалі виїхати з півострова за таких умов. Більше того, каже, не менш розгублені і самі прикордонники, доки вони ще не зовсім розуміють, як саме діятиме нова процедура.